Вітаємо вас, любі наші миколаївці! Знову разом з вами програма «Чарівна палітра». І сьогодні ми доторкнемося до одного з найцікавіших жанрів образотворчого мистецтва – мистецтва портрету, який, до речі, є одною з найважливіших дисциплін у всіх професійних художніх навчальних закладах. І саме тому для нас сьогодні свої двері гостинно відкриває Миколаївська дитяча художня школа, де ми зараз і дізнаємося про всі стадії роботи над портретом. Звичайно, для того, щоб намалювати портрет людини, художнику треба володіти спеціальними навичками та уміннями, які здобуваються багатьма етапами підготовки. Так, наприклад, необхідно досконало вивчити анатомію людини і насамперед устрій черепа. Бідний Йорик, скільки ж студентів малювали тебе? Також треба добре знати класичні пропорції обличчя та багато разів намалювати безліч гіпсових античних бюстів та статуй, які у всі часи вважалися певним зразком людської краси. Тільки після цього можна починати створення портрету живої людини або натурника, як кажуть художники. Ну що, хлопці, як воно живеться? Як працюється? Не хочуть розмовляти. Зараз ми знаходимося в учбовому класі. Саме в таких класах поступово прості люди стають чарівниками художньої майстерності і потім створюють незабутні шедеври. Отже, і ми зараз спробуємо трішечки почаклувати над портретом. А допоможе мені в тому сьогодні дуже досвідчена і дуже-дуже талановита художниця Надія Темирова. Вітаю вас, Надя. Доброго дня. Ну що, допоможете нам трішечки почаклувати над портретом сьогодні? Спробуємо. А що для цього нам буде потрібно, по-перше? По-перше, нам буде потрібна натура. Здається, сьогодні вашою натурою буду я. Готовий увіковічити моє обличчя на папері? Так, спробуємо. Чи може краще його? Та ні, мабуть, вас. Ну тоді вперед! Дуже важливо вибрати вдалий ракурс, з якого зображення буде виглядати найбільш привабливим. Працювати ми сьогодні будемо за допомогою простого олівця, оскільки в образотворчому мистецтві все починається з малюнку. Скажіть, будь ласка, Надія, чому сьогодні для роботи ми вибрали саме простий олівець? Чому його перевага у класичному малюнку? Ну, если говорить о классической форме работы над рисунком, то, наверное, здесь есть возможность поиграться формой непосредственно самого материала. Обычный карандаш, он дает возможности и мягкой передачи, и более конкретной, выделения каких-то конкретных элементов, портретных особенностей, и подчеркнуть ярче какие-то яркие выразительные черты человека. У кого-то это ярче глаза, у кого-то форма носа, у кого-то форма головы или прически. Для классического карандаша, по большому счету, нет никаких границ. И это очень важно. Когда ты замкнут в границах какого-то определенного материала, либо его нужно очень хорошо знать и им великолепно владеть, либо тогда лучше обратиться к работе простым карандашом. Не сплю, не сплю.
для тих, хто вважає, що бути натурником дуже легко, можу одразу сказати, справа це дуже непроста. Треба багато годин сидіти не рухаючись, не вертіти головою, не кліпати очима і, звичайно, не засинати. Ну, от зовсім як я. А про появу таких ворогів натурника, як муха чи комар, краще навіть зовсім не думати. У створенні малюнку голови людини є декілька етапів. Один з головних принципів полягає у тому, що треба йти від загального до дрібниць. Починати треба із зображення овала обличчя і шапки волосся. Спочатку малюнок робиться легким, тому що в процесі роботи доведеться дещо змінювати, виправляти. Необхідно подивитися, скільки місця на папері займає обличчя, волосся в довжину і ширину. Потім треба поділити обличчя вертикальною віссю на праву і ліву частини. Вісь пройде через середину чола між бровами, через ніс до середини підборіддя. Горизонтальними лініями позначається рівень брів, очей, довжина носу та рівень губ. Малюючи портрет у ракурсі, слід пам'ятати, що обличчя також трохи скорочується в перспективі, тому ближнє око буде трохи більше, ніж дальнє. І не тільки око, а й вся ближня частина обличчя. Лінії брів, очей, носа і губ паралельні одна одній, тому з нахилом голови всі частини обличчя нахиляються разом з нею під тим самим кутом. Також треба дотримуватися класичних пропорцій обличчя. Голова від тім'я до підборіддя поділяється на дві рівні частини лінією очей. Кожна з половин теж поділяється на дві рівні частини. Відстань між очима дорівнює ширини крил носа. Місце і розмір вух визначається відстанню від брів до основи носа. Ще з давніх часів, коли майстри почали зображувати людину, перед ними постало питання вивчення її пропорцій. Нам відомий єгипетський канон часів фараонів. У давньому Єгипті канон людських пропорцій виглядав як сітка квадратів у висоту в 18 одиниць. Вона стосувалася фігури, що стоїть і давала змогу відтворити пропорції в різних розмірах. Два квадрати враховували обличчя від лінії росту волосся до основи шиї, 10 квадратів від шиї до колін і 6 квадратів від колін до підошв ніг. Греки, у яких не було книжкових знань з анатомії, залишили непересічні твори мистецтва, тому що вони мали уявлення про будову тіла людини. Давньогрецькі скульптори Поліклет і Лісіп описали, якими мають бути пропорції тіла. Ці знання оберігалися традиціями, передавалися від учителя до учня. Згідно з естетичним каноном Поліклета, одиницею виміру тіла слугувала висота голови. Довжина тіла має дорівнювати 8 відрізкам, які відповідають висоті голови. Таким самим способом вимірювання пропорцій тіла людини користуються і сучасні художники. Я, звичайно, не античний грек, але закони пропорцій розповсюджуються і на мене. Проте треба враховувати, що у кожної людини є свої особливості, інакше усі були б однакові, як у житті, так і на малюнку. Дивись мені, сиди та не рухайся, я хочу гарно виглядати. Ну от я й сиджу. Отож. Скажіть, будь ласка, що, окрім знання пропорцій, треба для того, щоб створити справжній образ людини, яку ви малюєте? Ну, прежде всего необходимо, помимо общих пропорций, от которых отталкивается любой художник, обращать внимание на индивидуальные особенности человека, которого ты рисуешь. Очень важно отмечать его характерные особенности. У кого-то носик красивый, у кого-то ушки торчат, вот у кого-то глазки очень выразительные, у кого-то губы безумно пышные. Каждый человек – это индивидуально яркая личность. И благодаря именно этим индивидуальным чертам появляется портрет. У
ось, як бачимо, ми вже закінчили першу стадію, стадію композиційного розміщення, да, і вже щось простроїли. Яка у нас тепер наступна стадія роботи? Ну, если говорить о классическом рисунке, то классический рисунок подразумевает в себе одновременно и построение, и тональную разработку. Когда построение и тональная проработка друг друга уже поддержали настолько, что я могу переходить к каким-то индивидуальным особенностям человека, которого я рисую, я убираю линии построения и перехожу уже только к тону. Форма в малюнку повинна ліпитися штрихами, що прокладаються по напрямку її поверхонь. Всі ділянки зображення неминуче вимагають моделіровки форми. Таке поступове моделювання тоном допомагає увесь час бачити весь малюнок, тобто послідовне наповнення зображення щільністю штрихування тримає загальну тональність малюнка в необхідних границях. Послідовність у моделіровці форми тоном, коли жодна ділянка зображуваної моделі не пророблена до кінця, допомагає уникнути строкатості, що руйнує цілісність зображення. Самостійним жанром мистецтва портрет став у часи середньовіччя. Фламандець Ян ван Ейк був одним з перших художників, що зробили його таким. Однією з перших робіт ван Ейка став розпис Генського вівтаря. Серед персонажів є і замовники роботи, так звані донатори – люди, що жертвували гроші на облаштування церкви. Одна із найзнаменитіших картин ван Ейка – портрет подружжя Арнольфіні, молоде подружжя дає клятву вірності і любові. Також великим внеском у розвиток портретного жанру стали роботи Альбрехта Дюрера, виконані вугіллям і срібним олівцем. Серед них портрети ученого Еразма Роттердамського, художника Луки Лейденського і інших. Одночасно Дюрер працював в техніці гравюри на міді. Портрети Дюрера представляють нам не ідеалізовані образи, властиві епосі Відродження, а живих людей з різними долями і характерами. В епоху Відродження видатний художник Сандро Боттічеллі створив свій стиль у портретному жанрі. Художник використовував різні ракурси для кожного портрета, продумував фон, велику увагу надавав точності малюнка. Портрети Боттічеллі відображають відношення самого художника до світу. Їх відрізняє не тільки зовнішня схожість з моделлю. Вони повинні натхненності, витонченості, передають багатство внутрішнього світу портретованого. Мистецтво Рафаеля Санті подібне до казки, а його життя овіяно легендами. Своє прагнення до прекрасного Рафаель утілив в образах Мадонни, у вівтарних картинах і портретах. Один з найзнаменітіших портретів Рафаеля – портрет графа Бальтазара Кастільйони. Леонардо да Вінчі був прекрасним живописцем, графіком. Його «Монна Ліза» Джоконда – найвідоміша в світі картина. Зараз вона виглядає інакше, ніж у момент написання. Колись зліва і поруч від жінки були написані невисокі колони, дивлячись на які, було зрозуміло, що пані сидить на балконі, а зовсім не висить в повітрі, як здається тепер. Майже в кожній нашій передачі ми наголошуємо на тому, що малюнок є основою образотворчого мистецтва. Як бачимо, він є і основою графічного мистецтва. Розкажіть нам, будь ласка, про цю техніку. Дійсно, рисунок – це основа графічного мистецтва. І графіка, вона, в принципі, і определяється як вид зобразительного мистецтва, в основі якого лежить іменно рисунок. Рисунок, незалежно від матеріалу. Ну, в принципі, основа – це рисунок, це правильно. Здесь представлены работы николаевских художников Альшанского и художника Макушина, которые, в принципе, демонстрируют нам рисунок, выполненный графитным карандашом. Работа Владимира Архиповича Альшанского «Натурщик», которая перед вами создана художником в 1960 году. Ну, наверное, николаевцам Альшанский будет известен больше как мастер, который работал с углем, но тем не менее у него есть вот такие вот подготовительные работы, которые выполнены именно графитным карандашом. Очень хорошо здесь просматриваются линии и штриховка на этой работе. Конечно же,
карандаш, моделирование объемов и пространства благодаря карандашу создается путем ретуши, либо же активной штриховки. Розповсюдженою є техніка так званого м'якого матеріалу у графіці. А як ми бачимо, у вас багато таких робіт. Розкажіть нам, будь ласка, в яких саме м'яких матеріалах виконані оці роботи? Действительно, очень часто художники графики обращаются к мягким материалам, и одной из таких интересных техник – это техника изображения и создания рисунка углем. Альшанский замечательный художник-портретист, он создавал огромное количество портретов, и перед нами представлен его автопортрет. Особенность данной работы в том, что художник изображает себя на темном фоне, что не делает работу от этого хуже, а наоборот наполняет изображение определенными благородными качествами. Якщо хтось скаже вам, що углець вже віджив своє, не вірте. Цей матеріал, як бачимо, здатен робити справжні дива, адже магія графіки розкривається у ньому у повній мірі. Вуглець якби поєднує в собі переваги декількох різних матеріалів. Гостро заточеним вугіллям можна провести дуже тонку олівцеву лінію, і в той же час вуглець покладений на ребро, де є широкий мальовничий мазок. Вугілля дозволяє штрихувати, розкриваючи великі площини різним тоном, або писати вільними мазками. Саме тому цей матеріал став настільки популярним у багатьох митців. Серов известен прежде всего как замечательный мастер портрета. Перед нами портрет девочки. Здесь изображена Вера Николаевна Гучкова в подростковом возрасте. Здесь и сангина, черный – это уголь, и белый – это мел, который также наносится художником на бумагу. Естественно, эти мягкие материалы, которые имеют свойство осыпаться, они закрепляются, фиксируются такими способами, как лак, либо клей, либо паровое фиксирование на бумагу. Существует общепризнанное мнение, что графика – это прежде всего искусство черно-белого. Однако к графической технике относится пастель. Пастель – это, по сути, цветные мелки. Перед нами замечательная работа художника Александра Матвеевича Махервакса. Портрет девушки с бандурой или портрет Майи Кулик. На этом портрете изображена молодая девушка, бандуристка в национальной украинской одежде. Это известная украинская бандуристка. Замечательная работа, художник четко прописывает и черты лица портретируемой, и замечательно выписаны национальные одежды в этом изображении. Еще одна работа, которая выполнена в технике пастели, это произведение Константина Ломыкина, называется «Перед спектаклем», написано художником в 1978 году. Обратите внимание, здесь художник работает на контрасте двух цветов, это белого и ярко-красного, можно сказать, даже алого цвета. Очень интересная работа, здесь художник запечатлил такой нестандартный момент перед спектаклем, когда балерины, возможно, в перерыве собираются перед выходом на сцену. Две работы Зинаиды Евгеньевны Серебряковой. Яркий, красочный, беззаботный мир детства был перенесен Серебряковой на бумагу и полотна. Две работы, которые представлены вашему вниманию, выполнены в технике пастели. Первая работа – это портрет Таты в костюме Арлекина. Это дочь самой художницы Зинаиды Евгеньевны Серебряковой. Изображена маленькая девочка в очень ярком, таком карнавальном костюме. А вторая же
же работа, которая представлена вашему вниманию, это изображение Оли Рыбаковой. Эта девочка была дочерью ленинградского коллекционера Иосифа Рыбакова, или как его еще называли, Иосиф Рыбак. Два этих произведения объединяет не только авторство и техника выполнения, но и то, что две эти работы выполнены пастелью на бумаге, и здесь еще к тому же существует эффект нон-финито, то есть они не закончены до конца, то есть углы работ не прописаны. Здесь основной акцент сделан непосредственно на лица героев. Уважно роздивляючись портретні шедеври різних давно минулих епох, неодмінно замислюєшся, ким були ці люди, яке життя прожили, чи любили когось, а може навпаки ненавиділи, чого прагли. Недарма кажуть, що портрет вбирає в себе певну частку душі не тільки художника, який створює його, але й особи портретуємого. Зверталася до теми портретів у своїй літературній творчості та наділяла їх чарівними і навіть магічними властивостями такі відомі усьому світу письменники, як Оскар Уайльд та Микола Васильович Гоголь. І це ще раз підтверджує думку про те, що справжнє мистецтво надає безсмертя. Змінювалися епохи, і разом з ними впродовж сторіч змінювалися і люди, а також відношення до манери зображення портрету. Так, на зміну романтичним і трішки ідеалізованим образом, створеним старими майстрами, стали приходити більш гострохарактерні та багатогранні портрети, де художники намагалися відтворити кожну рису характеру свого натурника. Змінюється і манера письма та кольорова гамма. Роботи перестають бути фотографічними, в них все більше висвітлюється характер художника та емоційний настрій портретуємої людини. Дивлячись на полотна кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, вже не виникає певної відстороненості зображених на них людей. Навпаки, здається, що вони хочуть поділитися своїми думками та прагненнями з наступними поколіннями. Ось, Надія, і завершила сьогодні мій маленький портрет. Здається, я дуже схожий. Дякую вам, Надія. А наша розповідь, у якій ми з вами сьогодні трішечки доторкнулися до одного з найцікавіших жанрів образотворчого мистецтва, мистецтва портрету, добігає кінця. Проте дуже скоро ми знову візьмемо з вами у руки нашу чарівну палітру і поринемо у яскравий світ живопису, світ, який не має меж.